Дев'ята школа, ставши кращим навчальним закладом міста, є прикладом того, як має виглядати респектабельний навчальний заклад. Цього року капітальний ремонт був проведений лише в опорній школі, а от всі інші навчальні заклади задовольнилися лише косметичними ремонтами. Коштів на проведення таких робіт з міського бюджету виділено не було. Косметические ремонты были проведены, это косметический ремонт и по классным комнатам, и по рекреациям. Столовые у нас ремонтировались за счет организаторов питания. В каждой школе по-разному, допустим. В каких-то школах это в малых объемах, а в каких-то школах, допустим, в той же самой 12-й школе, там, конечно, разительные изменения. Все вы помните, что в прошлом году мы назначили туда нового директора. Вот она нашла правильный подход к родителям, и школа, 12-я школа, она действительно преобразилась. 1 вересня навчальний процес розпочнеться в усіх школах Покровська, Роденського та селища Шевченка. За парти сяде 7821 учень, 865 з них – першокласники. Сюрпризів у шкільній програмі цього року не буде. Педагоги, порадившись, вирішили залишити стару програму. На нову планують перейти не раніше, ніж через рік. Есть два варианта учебных планов, это старые и вариативные новые. Мы однозначно по новым пока работать не будем, потому что учебники у нас на это не рассчитаны. Но, в принципе, может быть, к следующему году уже какие-то новации уже мы будем внедрять. Що залишиться без змін, так це прагнення виховати цілеспрямовану сучасну особистість. Завдання педагогів – розвинути вміння вчитися, культивувати бажання знати більше, підтримати прагнення до перемог. Все це можливо при сукупності різних аспектів, в тому числі при створенні в навчальному закладі відповідної атмосфери. На це впливає і загальний імідж закладу. Основні показники іміджу – це загальна популярність, репутація, швидкість реагування на соціальні замовлення, надійність та конкурентна спроможність. Загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 4 Покровської міської ради є винятком щодо розв'язання проблем іміджу школи. Але для формування особистості, яка б могла би бути повноправним членом здорового суспільства, впливу одного шкільного середовища недостатньо. При єдності вимог велику роль відіграє атмосфера в сім'ї. Тому, починаючи з дитсадка, важливо правильно організовувати спільні навчальні заходи, а також спільне дозвілля дітей та їх батьків. Ми пішли до застарілого лекційного методу проведення зборів і використовуємо моменти із життя групи. Включаємо практичні завдання, ігри, естафети, музичне оформлення. На кожному спільному заході обов'язково подякуємо батькам, які приділяють багато уваги своїм дітям і допомагають у спільній роботі. Поки педагоги обговорювали, як потрібно вчити і виховувати, ті, хто відповідальний за розвиток освіти в місті, розпланували подальше приведення навчальних закладів до ладу. Більшість робіт доведеться проводити під час навчального процесу. В дуже багатьох школах і дитячих садах. В основному це будуть ремонтні роботи, зв'язані з тепломодернізацією. Тобто це утеплення зданий, це заміна системи отоплення. По 18 об'єктам це будуть ремонтні роботи на 1,5 мільйона. А от стосовно кількості семестрів та канікул, покровські педагоги сьогодні так і не визначились. Обіцяють вирішити це питання до 1 вересня.